Хабарі на мільйони гривень. На Львівщині викрили злочинну схему безперешкодного розмитнення автомобілів. Заробляли на нульовому розмитненні імпортних авто посадовець львівської митниці, троє брокерів та громадянин однієї з країн ЄС. За суму від 500 до 1000 доларів ділки створювали зелений коридор на переміщення автівок та підробляли документи, щоб поставити машину на облік без попереднього зняття з іноземної реєстрації. А потім за 50-150 доларів вони обіцяли ще й організувати безперешкодне митне оформлення. Загалом через цю схему в Україну заїхало понад 40 тисяч автомобілів. За попередніми даними, незаконні прибутки фігурантів складали мільйони доларів. Під час обшуків у зловмисників виявили чорнову бухгалтерію та більш ніж мільйон гривень. Наразі п'ятьом учасникам угрупування повідомлено про підозру за трьома статтями. Досудове розслідування триває.